Тим часом Єврокомісія заборонила росіянам в'їзд до країн ЄС на зареєстрованих в Російській Федерації автомобілях, а також завезення деяких особистих речей росіян – смартфонів, ноутбуків та коштовностей. Причому, згідно з положеннями, немає значення, чи використовується транспортний засіб в приватних чи комерційних цілях і виробляється і вивозиться з Російської Федерації. Російський канал РБК ще 4 вересня повідомляв про випадки вилучення німецькою митницею особистих автомобілів у росіян, зареєстрованих в Росії і тимчасово ввезених для особистих цілей або транзиту. В свою чергу, німецька митниця підтвердила, що є ембарго щодо Росії, яким забороняється будь-яке переміщення товарів навіть в особистих цілях. Тепер таке правило діятиме на всій території Європи.